Знайомтесь, це семимісячна жмеринчанка Варвара, яка завітала на плановий огляд до свого сімейного лікаря. З її чарівної посмішки одразу зрозуміло, що зі своїм лікарем вона в дружніх стосунках. 26 сімейних лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги обслуговують 35 тисяч жителів Жмеринської громади, які підписали з лікарями декларації. Сімейний лікар першим приходить на допомогу своєму пацієнту, адже надає консультації не лише безпосередньо на огляді, але й консультує по телефону чи відеозв'язку. З 1 червня цього року усі сімейні лікарі здійснюють прийом пацієнтів в амбулаторії номер 2 по вулиці Добролюбова в мікрорайоні постройки. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Султанов розповідає, що жмеринчани з розумінням поставилися до зміни місця прийому лікарів. А адміністрація закладу з фахівцями управління економіки та розвитку інфраструктури обговорюють створення нових маршрутів для комфорту пацієнтів. З практики великих міст це медицина взагалі, вона первинна, там спеціалізована допомога, вони більш розосереджені по місту і це не виникає питань. Є транспорт, є все. Стикнулися з тим, що треба розробити інші маршрути, які будуть підходити більше до пацієнтів, тому що це величезна амбулаторія і деяким пацієнтам незручно сюди доїжджати, якщо треба на прийом до лікаря. Писали листи, тому що перевізники також мають якось це все затвердити, зробити і так далі. Я думаю, що це питання в процесі роботи. Усіх сімейних лікарів розмістили в окремих кабінетах на 3 поверхах центру. Наразі на 1-му поверсі Центру первинної медико-санітарної допомоги проводять ремонтні роботи, які планують закінчити до кінця року. Ми, звичайно, хотіли покращити умови. Було вирішено питання, те, що ми все ж таки хоча б косметичний якийсь ремонт зробимо на 3-му поверсі. Плануємо до кінця року завершити 1-й поверх, щоб зробити вже зону рецепції своїми силами. На початку року міська рада запланувала і виділяє зараз кошти. А на слідуючий рік планую 2-й поверх розпочати вже. На прийом до лікаря можна потрапити щодня з 8 до 16 та на вихідних з 9 до 12, попередньо записавшись на консультацію за телефоном. Крім того, в центрі лікарі працюють в другу зміну та обслуговують пацієнтів до 19:45. Для комфорту працівників в центрі створили кімнати для відпочинку медичного персоналу. На даний момент в нас працює 26 сімейних лікарів після об'єднання 2 амбулаторій. Надаються всі абсолютно послуги сімейного лікаря, які задекларовані договором з ЗСУ. Тобто це загальні дослідження крові, сечі, кров на цукор, різні тести швидкі, плюс кардіограма, плюс обстеження лікаря відповідно. Попередньо сімейний лікар збирає скарги, анамнез, визначається з попереднім діагнозом, і сімейні лікарі можуть і проконсультувати по телефону, там по відеозв'язку можуть проконсультувати і так далі. Виписати направлення до вузького спеціаліста, що потрібна там спеціалізована допомога пацієнту. У нашому закладі в середньому на одного сімейного лікаря припадає 3 працівника середнього медперсоналу. Тобто це інші є у нас і медичні сестри денного стаціонару, медичні сестри маніпуляційна, медична сестра щеплювального кабінету. У нас є ще 2 амбулаторії, якщо брати Жмеринську територіальну громаду. Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини в Браїлові, де працюють 4 лікаря, і амбулаторія загальної практики сімейної медицини в Мартинівці, де працює 2 лікарі. Є такі заклади в нашій структурі, це як фельдшерський пункт. Тобто це пункти, які знаходяться по селах. І також до складу їх входять пункти тимчасового базування, МПТБ, де надають медичні послуги і медичну допомогу медичні сестри або фельдшери. Олександр Султанов розповів, що нещодавно Центр первинної медико-санітарної допомоги підписав договір з Національною службою здоров'я України про надання лікарями мобільної паліативної допомоги. Наші декларації – це наші кошти. Кожна декларація відповідно до віку пацієнта обраховується сума, так, договору з НЗСУ. Тому за період моєї роботи, в принципі, на тій ж самій території, з тими самими людьми, лікарі почали працювати, і в нас збільшилась кількість пацієнтів. Це 3,5 тисячі. І це не завдяки тимчасово переміщеним особам, тому що
в них є свої сімейні лікарі на інших територіях. По виклику пацієнт телефонує до сімейного лікаря, узгоджує це питання, коли він прийде, сімейний лікар, коли зможе. У нас є автомобіль везе на консультацію лікаря, або ж в нас є пункт невідкладної медичної допомоги, де працює фельдшер і також виїжджає на всі виклики, абсолютно, які є. Зазвичай це хронічні хворі. З початку повномасштабного вторгнення в Центрі первинної медико-санітарної допомоги облаштували укриття для лікарів, пацієнтів та жмеринчан, які проживають в мікрорайоні постройки. В укритті можуть розміститися 500 осіб. Якщо ви ще не встигли укласти декларацію сімейним лікарям, то лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги запрошують вас на консультацію.